Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. А чому не нести удар по містам дислокації, як в Америці, так і в Польщі? Воевать, конечно, совсем НАТО. А как мы сейчас воюем? Не совсем НАТО? Нет, сейчас опосредованно, но если переносить боевые действия на их территорию, то тогда уже их авиация поднимется. И начнет, так сказать, бомбить наши города. Поднимется. Наши города. А сейчас она это не делает? Нет, сейчас она это не делает. Ну как не делает? Когда мы смотрим как? Под Рязанью. Конечно. Когда мы смотрим Саратов. Ну, это единичные, так сказать. Хорошо, а когда они несут удар беспилотниками по Москве, тогда мы что скажем? Обсуждают вот прямо. Да. Ну, под Новый год. Ну, ясно же, что они это планируют и не скрывают. При этом американцы им поставляют сейчас все. И мы видим, что они это готовят. По Варшаве можно долбануть, исходя из этого? Там же не наши люди. Знаете, их симпатии нам не нужны. Соглашусь с Евгением Петровичем, потому что мы будем что? Де-факто переведем в де-юре войну? Да. И это что, плохо? Поэтому да, хорошо, когда... Да, а мы к ней готовы, к этой войне, со всем НАТО по-настоящему. Тема простая. Вот не абстрактные красные линии, а конкретные. Мы считаем законными целями вот это и вот это. Желаете испробовать? Полетело. А мы желаем испробовать обратный удар? Да. Выжил, потому что победа начинается тогда, когда вы не боитесь собственных действий. Серьезно хочешь проверить, насколько эффективнее работают наши триады против их триады? Ну вы потому что предлагаете серьезно проверить, насколько эффективнее их танки, их ракеты, их системы ПВО, их полтора миллиона человек, которые они сейчас возьмут из Европы и пошлют к нам воевать конвенциальным оружием. Оця вся штука виникла якраз після заяви про те, що можуть Україні надати систему Патріот. І це був практично перший раз, коли той же Соловйов почав кричати про тактичну ядерну зброю, яку треба застосувати на Україні. До цього загальна така розмова була, що тактичну ядерну зброю не застосовуємо ніколи, а зразу будемо бити по Вашингтону. Ну, називається, про що. І от його ці заяви викликали в його ж студії просто, ну, прям опір такий, розказано, типу, те що. І оце цікаво, тому що це вже показує, ну, а власне, що це показує, Віталій? Ну, і я пам'ятаю іншу дискусію з тим же самим Затуліним, який не міг точно відповісти про те, де ж кордони Росії. Де ж офіційні затверджені в Конституцію кордони Російської Федерації? Це фактично оце проявляється двоємислі, тому що провівши анексію, провівши оці референдуми, Росія перетворила свої кордони з нерушимих в рушимі, в движимі. І оцей рух російських кордонів, він може відбуватися в різних напрямах. Як в бік зростання, приростання території, так і в бік їх зменшення. І тоді оця військова доктрина Російської Федерації про застосування ядерної зброї, коли буде екзистенційна загроза існування самої російської держави, він втрачає будь-які додані вартість, будь-який сенс як погроза, тому що ніхто серйозно це вже не сприймає. І тому така історика Соловйова, і тому така обережна, скажімо так, критично, іронічне ставлення інших, можливо, частково думаючих персонажів його студії до вимоги стосувати ядерну зброю. Але в мене є песимістичний прогноз про те, що все ж таки російський режим може застосувати тактичну ядерну зброю, і цей сценарій не варто повністю списувати з можливих сценаріїв цієї війни. Треба зав'язувати. Ну, вы же тоже не хотите ядерную войну. А третьего не дано. Я скажу откровенно. Моей фантазии не хватает на описание сюжета после ядерного удара. Вот я не знаю, что произойдет в мире, насколько этот мир изменится, насколько вообще все изменится, насколько другая история начнется в мире, если будет задействовано ядерное оружие. При всех там военных играх, которые, наверное, проводят генштабы, и, может быть, генштабы там всех стран или генштабы ядерных держав, я не думаю, что все равно мы можем вот уже сейчас осознать, понять, каким станет мир, если будет задействовано ядерное оружие. Чем больше длится эта война, тем чаще мы слышим про ядерное оружие,
И постепенно привыкаем или приучиваем себя к тому, что эта война может как бы стать ядерной. Это, в принципе, нездоровое явление, потому что год назад, я думаю, в Европе никто всерьез не обсуждал бы вероятность того, что Россия может нанести ядерный удар, например, по Украине, а Беларусь может нанести ядерный удар, например, по Литве или Польше. Но, тем не менее, вот прошло уже 10 месяцев, Лукашенко вывел Беларусь еще в марте из безъядерного соглашения. На днях он сделал заявление о том, как он сказал, я даже записал себе, специфические боеприпасы, да, что будут устанавливаться на белорусских самолетах, будут установлены специфические боеприпасы. Специфические боеприпасы – это ракеты с ядерными боеголовками. Да? Поэтому как бы мы сами, ну, со всех сторон, да, и с российской в том числе, уже как бы приучаем постепенно себя к мысли о том, что ядерная война может быть, стать реальностью. НАТО уже сделала, как обычно, торопливое и очень как бы неумное заявление о том, что в случае нанесения ядерного удара по Украине из России НАТО не будет отвечать, поскольку Украина не является членом НАТО. Лукашенко сделал заявление о том, что они могут наносить удары по территории Литвы и Польши, поскольку оттуда исходит угроза для независимости Беларуси. И я уже не говорю о том, что все дружно еще как бы анализирует, будет ли Путин наносить там по Украине ядерный удар, или он устроит саботаж атомных электростанций и будет наносить удары по атомным электростанциям. А Шойгу звонит министрам обороны всех как бы членов НАТО и узнает у них, как они будут реагировать, если в Украине взорвется грязная бомба. Да, то есть вот это вот атомное, как бы, атомный шантаж или атомный блеф, да, он стал уже у нас фактором. Можно говорить не про Киев, а про Вашингтон. Что мы воюем не с Украиной. Это только формальная сторона вопроса, что мы воюем на территории бывшей Украины. Президент США Джо Байден підписав бюджет країни на 2023 рік, куди серед іншого заклали майже 45 мільярдів доларів додаткового фінансування для України. Загалом урядовий бюджет сягає 1 трильйона і 700 мільярдів доларів. І, як написав президент Байден у Твіттері, закон завершує рік історичного прогресу, інвестуватиме у медичні дослідження, безпеку, охорону здоров'я ветеранів, відновлення від природних катастроф, фінансування закону про подолання насильства проти жінок та надає надзвичайно важливу допомогу Україні. Очікую на більше в 2023-му, додав президент. Постачати більше зброї в Україну закликав союзників по НАТО генсек Альянсу Єнс Столтенберг. В опублікованому у п'ятницю інтерв'ю агентства DPA Столтенберг говорить, в інтересах нашої безпеки переконатися, що Україна переможе, а Путін не переможе. Тим часом британський прем'єр-міністр Ріші Сунок, підсумовуючи рік, наголосив, українці лише залишаються непорушними, і у відповідь Велика Британія буде продовжувати надавати їм підтримку, аби вони могли захистити себе. Наступний рік буде складним для українців, та коли йдеться про повоєнне відродження української економіки, є підстави для оптимізму. Я оптиміст, бо є надзвичайна добра воля щодо України. Однак найважливіше, щоб повернулись українці з-за кордону, бо не можна відбудувати економіку, якщо втрачені основні працівники. Очевидно, питання в тому, яким буде мир? Скільки ресурсів знадобиться Україні? Якщо це буде як Корейський півострів і щодня є ризик, що Росія бомбитиме, то буде важко повернути фінансування. Потрібен міцний мир і, сподіваюся, вирішальна перемога України, яка принесе стабільність на кордоні і не допустить нестабільності, яка може виникнути в Росії. Але в світі надзвичайна добра воля. Європа точно дуже старатиметься. Але маємо бути реалістами. Перехід буде складний. Це жорстока війна. Україна багато втратила.
втратила, але з іншого боку вона отримала значну довіру і славу на світовій арені. Можливо, це допоможе відновитись після війни, але потрібен час. Це не відбувається за один день. Надто багато інфраструктури зруйновано. Електроенергія, опалення, основні речі, такі як бензин, дизель, треба возити вантажівками з-за кордону. Перед Україною надзвичайні складнощі, інакше не скажеш. Я переконаний, українці надзвичайно рішуче налаштовані опиратись російському вторгненню і витримують будь-що. Однак економіка в поганому стані. Гадаю, треба допомагати і не лише війську, а забезпечувати базові потреби. Інакше більше людей поїде і буде важче втримати економіку. Після війни експорт абсолютно життєво важливий для України. Це мала, невелика економіка, яка спеціалізується на сільському господарстві, металургії, насінні соняшника, агропродукції. Звичайно, є і інше, включаючи IT. Також деякі медичні товари стають важливими. Тут є величезний потенціал та енергія. Під час війни важко експортувати, а імпортувати потрібно багато, особливо через те, що війна багато пошкодила. Наше дослідження показує, збережено 70-75% довоєнного рівня. Це вражає. Не лише з огляду на руйнування, втрату струму, але через імміграцію. Стільки потенційних робітників поїхало. Звичайно, важко продавати агропродукцію через блокаду, але є потенціал. До війни це йшло добре, а зараз з обіцянкою вступу до Європейського Союзу торгівля з Європою розшириться і з'явиться багато можливостей, яких не було до війни. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.